Зараз розкажіть про реалізовані плани на кладовищі центральному. Ну так, ми власне йдемо алейкою по алейці священників. Так, тут чудом майже залишились два пам'ятники. Це настоятель Ніколай Троцький, настоятель Ставищенський. Тут навіть написано декан Таращенський, але це є помилково написано. Тому що не було такого деканату Таращанського, але був повіт Таращанський. Цей пам'ятник священнику побудувала сестра, його рідна сестра. І можливо, що вона не знала, що це був деканат Уманський, в Умані був деканат. Тобто настоятель Миколай Троцький був деканом Уманським, а одночасно настоятелем Ставищенським. Це такий гарний, вдатний пам'ятник. Помер в 1917 році, 4 квітня, тобто ще перед Жовтневою революцією пустих, так скажемо. А далі є пам'ятник священнику Юзефу Вібелінському, котрий, ну це майже мій ровесник, жив років 49, помер 24 квітня 1898 року. І цей пам'ятник побудували настоятелю парафіяни. І тут ззаду є такий надпис, може перейдемо. Такий дуже-дуже гарний надпис. «Неоджалованому пробощові парафіяні». Це буквально значить настоятелю, котрому не можна пережаліти, перенести того страждання настоятелю парафіяни. Також це вони дуже-дуже жаліючи, дуже-дуже такі журбі побудовували своєму улюбленому настоятелю цей пам'ятник. Ну він такий не старий, помер 49 років, то це міг ще пожити. Взагалі тоді парафія Ставищенська в 19 столітті була дуже-дуже велика, там напевно, тисяч чи два тисяча парафіян було тоді. Тому і костел був великий, і кладовище також велике. Це історія була така дуже-дуже цікава. І тому і Ставище мало дуже огромне значення тут в суспільстві. Тут багато людей і жило в Ставищах, і працювало, і приїжджало відпочивати, і розвиватися. Ставище це було дуже-дуже важливе місце в історії. Віктор Бехацький це... Віктор Бехацький Калік? Це... Не. Це, ми не знаємо, тут не є написане, ким він по професії. Натомість рядом є доктор. Доктор Емерик Малевський. Це у вас буде алея лікарів? Чи? Так. Це така є ідея, щоб всіх лікарів померлих і похоронених тут огорнути однею алейкою. Бо є чотири пам'ятники лікарів тут на кладовищі нашому. Тут є рядом, очевидно, лікарня, побудована Враницькими. Тобто Враницькі з Польщі тут привели лікарів, щоб працювали тут власне в тій лікарні. І вони, очевидно, були парафіянами католицької парафії, померли.
і похоронені на католицькому кладовищі. Знаємо це про них чотирьох, але напевно багато і інших тут лікарів працювало. Ну, лікаря Гороха тут немає. На жаль, немає, так. Да. Горох. Але і... його матері. Марія, здається, Горох. Я не знаю, так точно не знаю. Ну да. Тут є, слава Богу, що 70 тих сотні пам'ятників, які тут були, є 70, які залишилися. Це 70 камні є дуже цікаво, так же, слава Богу, що хоча те 70 можемо побачити сьогодні. І це такий указатель на історію ставищ. Ушанування пам'яті ботаніка Антонія Анджеєвського, що це для вас означало? Означає. Ну так, це парафіянин парафії католицької в Ставищах, як настоятель, винен такому видатному парафіянному пам'ять і спомін, і також і нагробний камінь. І, тобто так нам удалося зробити такий меморіал на честь Антонія Андрійовського. На жаль, його гріб, його могила не залишилася до наших часів. Не знаємо точно, де він був похоронений, але залишилась світлина, залишилась малюнок, ескіз його могили, і я цей ескіз представив на меморіалі Андрійовського, котрий ми в прошлому році, в минулому році відкрили урочисто. Тут це є спільне наше діло з професорами Народної академії наук України з Києва. Так, вони дуже цінять того видатного професора, котрий як перший описав і там все зібрав флору українську, його гербарії до сих пор з огромною пошаною переховують в тих складах університету Київського. Тому власне це наш обов'язок, щоб пам'ять про нього, його осягнення таке видатне упам'ятнити. І тут приходять багато людей, щоб побачити на це місце, де він похоронений. Точно не знаємо точного місця, але напевно це є це кладовище. Це однозначно. Так, тут маємо також куток, жертвований Андрійовському, з картинними деревками. Оце це деревко я так спеціально жертвував Андрійовському. Це є, говорять, жива скамелина. Це є, так точно не пам'ятаю, як вона українською називається, Гінго білоба. Так, точно, так. Оце правильно. Це є наче голкове дерево, але його голки зрощені наче в листя. І тому власне він такий цікавий екземпляр. І тут це листя він скидає на зиму. Це такий тип дерев, котрий мільярди років тому назад росло на землі, тобто тому називають жива скамеліна, скам'янялість така, котра до сих пор є
є таким цікавим прикладом флори цієї минулої. І 29 вересня 2018 року тут було освячення цього символічного надгробка. А було багато священників. Кого ви запросили? І, можливо, як це все відбувалося? Так, то це була така релігійно-культурна подія. Тут була служба. Це знову приблизно кругла річниця сьогодні. Тоді був дощ, пам'ятаю, трошки нам цей дощ мішав, але це не перешкодило нам радісно і урочисто святкувати. Тут ми молилися, тут була свята служба, на котрій були присутні священники не тільки римсько-католицькі, але також і греко-католицькі, і також православні. Також, я взагалі дуже люблю запрошувати до молитви священників інших віросповідань, інших конфесій, навіть інших релігій. Це для мене дуже-дуже важливе. Я завжди дуже радію, як такі гості приїжджають до мене. І це для мене також суть християнства, щоб ми були одне. Так як Ісус Христос дуже жаліє і страждає, що Його тіло є розділене. Церква є тілом Христа. Тобто як тіло Христа, церква розірвана на куски, це для Ісуса страждання. А в зцілення того тіла Христа, то це є для Ісуса радість, для Ісуса також річ, про котру Він сам просить, щоб ми все були одне, як я в Отці, а Отець в мене. Також ми так з всіма християнами, православними, протестантськими намагаємося дати знак єдності, дати знак християнської любові. І це для нас всіх мета, щоб ми показували один одному любов і пошану і честь. Це я не представляю собі, щоб віруюча особа в Бога шукала якогось, жила агресивно чи вела себе агресивно. Це проти християнства. Тому в почутті своєї власної слабкості і грішності я намагаюся завжди з любов'ю витягати руку до інших християн, до інших віруючих людей, навіть не християн. Це християнин також должен дружити з іншими релігіями, з релігією єврейською і з релігією мусульманською. Також з іншими релігіями, котрі навіть може не вірять в одного Бога. Бо, як знаєте, євреї, мусульмани, християни, ми все віримо в того самого одного єдиного Бога. Але є релігії, котрі не знають одного Бога, вірять в якусь силу, міць, в це я маю на увазі буддизм, це маю на увазі релігії Далекого Сходу. Там також може не узнають єдиного Бога, але Бога взагалі узнають. Бо як кожна релігія, кожна віруюча людина прямує до Бога,
шукає Бога, хоче познати Бога. І там всім особам, котрі віримо в Бога, треба підтримуватися, щоб того Бога пізнати, щоб того Бога доторкнути, щоб того Бога уцепитися і триматися Його аж до смерті, а після смерті жити разом з Ним навіки в з'єднанні, в щасті, тобто в небі. Це думка, котра мене завжди світить в душі, і тому я це хочу проголошувати всюди і завжди. Що-небудь би я робив, чи це молюся, чи служу в капліці, чи це я співпрацюю, чи працюю фізично, чи щось там іншого робимо, то завжди це є все в Божому Дусі, з метою, котра, може, невидима, але є перед нами, тобто небо. Як Ісус говорив, що-небудь робите, чи їдете, чи п'єте, чи що робите, все на Божу славу робите. І це я намагаюся робити.